Київському університеті імені Тараса Шевченка вже 10 років вивчають кримсько-татарську мову та літературу. У 2014 році, одразу після окупації Криму, університет здійснив перший набір студентів. Відкрилась спеціальність з вивчення кримсько-татарської мови в нашому університеті в 2014 році. І з того часу ми можемо говорити про те, що кожного року ми випускаємо фахівців зі знанням кримсько-татарської мови. Зацікавлені до цього, хочеться додати, що зацікавлені у вивченні кримсько-татарської мови не тільки кримські татари, а й українці, яким теж цікаво познайомитися з мовою, літературою, культурою кримських татар. Кожного року ми набираємо від 7 до 10-12 студентів, які навчаються і в бакалавраті, і в магістратурі. А вже було 3 випуски студентів до цього часу, 2 наших випускників зараз вже готуються стати кандидатами наук з кримсько-татарської мови і кримсько-татарської літератури. Сподіваємося, вони теж до нас доєднаються, будуть викладачами. Зацікавленість виявляють, як я вже сказала, не тільки кримські татари, але й українці. Тому ми сподіваємося, що кількість абітурієнтів кожного року буде зростати. Важливу роль у відкритті кримсько-татарської мови і літератури цієї освітньої програми зіграли 2 людей. Це ректор нашого університету Володимир Анатолійович Бугров і завідувачка кафедри Покровська Ірина Леонідівна, професорка. У 2014 році, коли почались ці жахливі події в Криму, протягом декількох днів буквально було прийнято таке стратегічне рішення відкрити нову спеціальність. Без літератури, без викладачів. Фактично це була просто ідея. І оцю ідею 2 людей таким потужним зусиллям вони її втілили в життя. Вже перший набір стався буквально через декілька місяців. Тоді КНУ став для студентів з Криму освітнім прихистком. Шлях до відкриття спеціальності був непростим. Потрібно було з нуля розробити усю програму та методологічне забезпечення. Центр кримсько-татарської мови і літератури було відкрито за підтримки наших постійних партнерів, агенції ТІКа, яка допомогла нам 2 рази. Перше, коли ми відкрили цей центр, і друге, коли після трагічних подій 10 жовтня 2022 року були вибиті вікна цієї аудиторії. Так само вона теж постраждала внаслідок бомбардування. І ТІКа відразу зголосилася і допомогla нам. Поставили вікна, відремонтували всі вікна в жовтому корпусі. Taras Şevçenko Üniversitesi ile özellikle bu Türk dili ve Kırım Tatar dili konusundaki işbirliklerimiz uzun süredir devam ediyor. 2013 yılıyla birlikte Filoloji Enstitüsü'nün ile olan işbirliğimiz başladığı sene 2013 yılına denk geliyor ve o yıldan beri bu yıla kadar hemen hemen her alanda enstitüyle işbirliği halindeyiz. Oradaki Türk dili bölümünün talilatı, onarımı, donanımı, orada Kırım Tatar Dil Bölümünün kurulması, Türkiye ve Kırım Tatar Halk Araştırma Merkezi'nin kurulması konusunda TİKA büyük destekler verdi ve vermeye devam edecek. Burada tabii dil önemli bir konu. Ben de dilin önemini vurgulayan bir yazarın adını taşıyorum aslında, Yahya Kemal Beyatlı. Yahya Kemal Beyatlı da öyle diyor, dil bir milletin en önemli yapı taşlarından biri aslında. O yüzden de bu dili, bu kültürü yaşatmayı, dille beraber de bu değerli kültürü yaşatmak için TİKA elinden geleni yapmaya devam ediyor. З кожним роком кримсько-татарська набуває все більше популярності та охочих вивчати мову корінного народу України стає все більше. 2024 рік – це 10-річчя, скажімо так, існування спеціальності кримсько-татарська мова та література в Київському національному університеті Тараса Шевченка. За цей період ми вже маємо певну еволюцію, розвиток цієї спеціальності. Ми випустили понад 50 бакалаврів
і близько 20 магістрів, фахівців, які опанували мову. Серед них більшість, безумовно, україномовні студенти, які опановували кримськотатарську мову як іноземну з нуля. Я побачив статтю ЮНЕСКО, по-моєму, 2010 року про те, що кримськотатарська мова, вона на межі зникнення, знаходиться в критичному стані, і таким чином я вирішив підтримати кримськотатарський народ, який є корінним українським народом. І для мене важливо, щоб для українців, ну і загалом для всього світу, Крим асоціювався не з морем і пивом, а саме з культурою кримських татар і з кримськими татарами, оскільки це їх територія, їхня батьківщина, це земля, де вони сформувалися як народ. І от саме, щоб коли українці приїжджають в Крим, вони змогли сказати хоча б декілька слів кримсько-татарської, щоб віддати шану народу, який, як і український, багато настраждався. Ми можемо говорити про депортацію, але, на жаль, українці дуже мало знають про цей чорний період в історії кримсько-татарського народу. І от сьогодні зі мною ще вивчають 6 моїх одногрупників кримсько-татарську мову, і я хочу сказати, що я бачу у них дійсно ту саму мету, що й в мене. Тому що вони ще зі школи, дехто писав наукові статті по кримських татар, а дехто теж, як і я, зацікавились культурою. І от сьогодні ми спільно діємо для того, щоб відродити кримськотатарську мову. І щоб коли людина, яка вивчає кримськотатарську мову, вона не була якимось феноменом, як сьогодні. А це була звичайною справою. Просто людина вивчає кримськотатарську мову.